Зірка Мензатюк, таємниця козацької шаблі, епілог. Музика лилася, мов кришталева ріка. У Київській опері відкривався сезон виставою «Запорожець за Дунаєм». Наталочка сиділа в оббитому оксамитом кріслі, поряд були мама, тато і дядько Богдан. А весь ряд справа займали львівські пластуни. З директорської ложі часом визирало щось білувате. То був знайомий привид. Щоб не привертати уваги глядачів, він чемно ховався за шторкою. Тільки Машки бракувало для повної компанії, але й вона дістала винагороду. Її заново пофарбували, звичайно ж, у червоний колір – корида, бо він гарний, життєрадісний і добре помітний на вербах. На сцені стояли блакитні сутінки. Декорації зображали хатину над річковою широчинню, схожу на хотин, подумала Наталочка, на той вечір над Дністром. Навіть місяць молодик прозирав з намальованого неба. З хати вийшла дівчина Оксана і заспівала про те, як вона чекає коханого козака Андрія. Наталочка чекала його не менше, адже в нього, в його руці, але поки що то секрет. Аж ось і він вилетів з-за куліс, чорновусий, чорнобривий і палкий, мов іскра. Він заспівав, заквапив Оксану вертатися з Туреччини за Дунай додому. Раптом на сцену вискочили турки, що шукали козака-перебіжчика з України. Андрій вихопив шаблю, вона сяйнула, мов огонь, справжня козацька шабля. Артистам, що грали турків, цим разом повелося нелегко. Андрій був як вихор, він відбивався на всі боки, козацька шабля спадала на них, наче блискавка, наче кара, наче гнів самого Всевишнього. І хоч за дією турки мусили схопити героя, він був непереможний, нездоланний. Глядачі гаряче аплодували, вистава йшла прекрасно. Чудово співали солісти, могутньо звучав хор, артисти балету, мов на крилах, літали в танці. А проте було ще щось поривне, проймаюче, те, що сильніше за смерть. Чи то шабля вогнистим зблиском запалювала дух лицарства. Наталочці здавалося, що справа таки в шаблі. Вона щосили плескала в долоні, навколо вигукували «Браво! Бравісімо!». Співак вийшов на поклін на аванс-сцену, і шабля в його правиці сяяла, як сонце.